Покинув на віки українського Донбасу з українського Бахмута. Ліна Васильовна, тепер ви можете бути гордими за чоловіків своєї нації. Ми, звісно, ще хапаємося за голову, за серце, за матню, за кишеню. Але спершу, як зазвичкою, хапаємося за зброю. І тепер маєте знати, що лінію фронту тримають разом. Живі і мертві. І дійсно, в кожної нації свої хвороби, а в Росії вона невиліковна, то ми допоможемо їм позбутися їхніх мук. З днем народження, наш національний скарбу Ліна Костенко. І хочу зацитувати звідси слова з вашого віршу на історичних барикадах. На барикадах. На історичних перекатах чадуче йоїсть маячні, люди завжди на барикадах. Знають це чи ні, мужність не дається на прокат. Не бува барокко барикад. Фуркне скупідонів потеруха, коли свисне куля біля вуха. Так що відійдіть, будь ласка, хто боїться бути збитим, наче в кеглі. Смерть – це ще не поразка. Навіть в переможних боях бувають полеглі. Злазьте з барикад, герої до першої скрути. І припиніть міщанські тарабари. На барикадах мають право бути повстанці, вороги і санітари. З днем народження, наша Ліна!